Друзі, доброго ранку, вітаю на своєму каналі. Не забуваємо бити в дзвіночок, ставити вподобаєчку. Підтримуємо україномовний контент. Все, друзі, буде Україна. Не забувайте також донатити на ЗСУ. Так, відпочиваємо в готелі Захар Беркут вже четвертий день. Все подобається, дуже все класно. Такий розслабон. Це просто не передати словами, тому що тут нема, не чути, ну дійсно, ну як сказати, нема звуків сирен, світло не вимикають, ну скажімо так, вимикають, але тут генератори, тому якби постійно є світло. Ну, дуже класно. Дуже подобається, що є інтернет майже на кожній локації. Є інтернет в номерах, є інтернет, окрема точка доступу на басейні. Тобто все продумано. Єдине, що у зв'язку з тим, що вимикає світло на базові станції, які тут знаходяться, то мобільного зв'язку майже нема. Ну, з того, що ми бачили, краще всього працює на LiveCell. Якось так. Хоча ось тут, от, позаду мене, бачите, знаходяться базові станції якісь. Можливо, це якраз LiveCell є. Напишіть, хто знає. Але моя думка, що все ж таки Vodafone, ну, тому що якщо коли сигнал з'являється, то позначки Vodafone по максимуму йдуть. З Київстаром, да, тут якось проблеми, ну, іменно в цьому місці. Можливо, в Славському, в центрі, там якось по-іншому. Зараз йдемо на басейн. З 10-ї години він відкривається. Працює до 20:00. По таким браслетикам можна пройти, видають на ресепшені, є картки на рушники. І це дуже добре, тому що можна зайти і декілька разів, скажімо так, здавати, обмінювати рушники на сухі. Ось там знаходиться басік. Зараз йдемо і плаваємо. Так, зараз йду замірю температурку в басіки. Ну, завжди вона була 29, ну, контрольний замір. Зараз там заміряв в тіні, температура була 28,5. Так, спочатку у дитячому замірюємо. Так, у дитячому 31 градуса. 30. А зараз поміряємо у дорослому. Так само. Так само. Теж 30 градусів. Ось так. Тобто температуру тут підтримують дуже класно. Десь близько 30 градусів. Вчора взагалі було класно, що дуже було так прохолодно, якось повинен був вітерець чи дощ іти, і всі там з басейна поуходили, а ми там єдині були на басіки, і так класно. Там прохолодно на вулиці, туди пірнаєш в басейн, і така тепла вода, просто кайф. Так що рекомендую цей басейн, це дуже-дуже-дуже класний басейн, дійсно з підігрів. Лайкос. Ай, дуже класно поплавати в басіки, коли така спека на сонці. Я під зонтиком, але ну, я згораю. За один раз, ще трішки видно, що я червоний, але вже менше, але не хочу я потім лежати в номері з температурою від цих опіків. Вже у мене таке було. Так що зараз
просто насолоджуємося Карпатами. А ось я тут лежу і наблюдаю, як дітки плавають і милуюся Карпатами. Дивіться, яка краса!